Вихованець сумського футзалу Микола Білоцерківець, який сезон розпочинав у російському Норильському «Нікелі», повертається в український чемпіонат. Футболіст уклав угоду з командою екстраліги «Продексімом» із Херсона. У своїй новій команді лебединець виступатиме під номером 15. Крім виступів за російську команду, він грав у складі харківського «Локомотиву» та сумського «Універ Автомару». Кар'єру гравця розпочинав у мініфутбольному клубі «Суми». Захищаючи кольори «Локомотиву», ставав дворазовим чемпіоном і володарем Суперкубка України. Є гравцем національної збірної, у складі студентської збірної був чемпіоном світу серед студентів.